Військовослужбовець Станіслав Заєць показує журналістам та операторам, як долати смугу перешкод. Ми знаходимося на навчальній базі у Білі. Зараз журналіст Надія Німець буде бігти психологічну смугу перешкод. Хлопці, певно, всі. Це може теж злетіти, але ще спати. Оскільки я пишу свої статті в військовій тематиці, мені це цікаво. Хочеться себе спробувати в цій ролі. В майбутньому, можливо, бути військовим кореспондентом. І тому думаю, що це потрібно. Потрібно спробувати. Пробіг дистанцію 400 метрів ведучий українського радіо «Тернопіль» Михайло Павлентий. Не скажу, щоб повноцінно відчути себе солдатом, але смуга перешкод – це той бар'єр, який дає тобі зрозуміти, що фізична підготовка насправді дуже важлива на війні. Військовослужбовець Ігор Ларін показує обмундирування бійців Збройних сил України. 23-річний оператор Тарас Троян розповів, що дізнався під час навчання. Ну, сьогодні дізнався, там, що де знаходиться на броніку. Дуже незручно, пережимає руки. Тут важке, по-перше. По-друге, невідомо, де що є, треба на ощуп шукати. Далі представники засобів масової інформації пішли на вогневий рубіж, де стріляли із трьох видів зброї – пістолета Макарова, автомата Калашникова і кулемета. Побачив озброєння, обмундирування, з яким працюють хлопці. Навики, скажімо, навіть швидше згадав ті часи, коли служив в армії. Ну, автомат знову взяти в руки – це такі спогади, які не забудеш ніколи. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа працював з 1997 по 2003 рік радіоведучим. У 2016-му підписав контракт із Збройними силами України. Він розповів кореспондентам та операторам, як працювати в умовах наближених до бойових та як висвітлювати новини із зони проведення операції об'єднаних сил. Значить, більше зараз практикуємо досвід натовської армії і навіть психологічна смуга перешкод, яка обладнана вже за натовськими стандартами, в себе всі ті елементи, які проходили сьогодні журналісти. Це і колюча проволока, це і перешкоди поверхневі, підземні, це і біг через колеса. В першу чергу журналіст повинен не нашкодити як собі, так і особовому складу, який знаходиться біля нього. Тобто, приймаючи участь у висвітленні, фотографуючи, знімаючи, він повинен дотримуватися певних вимог. Не можна проводити ландшафтних зйомок, не можна фотографувати місцевості відкритої, за допомогою якої можна визначити координати і завдати удару по позиції українських військових або підрозділах, або броньованій техніці чи живій силі. Вишкіл тривав 4 години. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, новини.